Вітаю! Ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні я розповім про 10 зірок, які поїхали з України після початку війни та не планують повертатись. Владислав та Ліліанна Яма. Хореограф Владислав Яма разом з дружиною та сином Леоном після початку війни виїхав до США. Довгий час він не виходив на зв'язок з підписниками, але влітку повідомив, що в Америці він допомагає своїй країні. Суддя шоу «Танці зірками» проводить благодійні майстер-класи у Штатах та перераховує гроші ЗСУ. Зоряні колеги засудили дії Ями, проте той дав зрозуміти, що насамперед його турбує безпека та комфорт сім'ї. Там соловеньку щебета, додому я просилася, а ти мене все не пускав. Таяна, 38-річна співачка Таяна, справжнє ім'я Тетяна Решетняк, ще до 24 лютого поїхала із сином у відпустку на Балі. На прохання дитини вона вирішила не повертатися до України, допоки Росія щодня атакує батьківщину. В інтерв'ю виконавиця зізналася, що вона була у Києві кілька днів протягом війни. Але її 10-річний син Даніель зі сльозами на очах попросив не залишатися в столиці. Він плаче і просить: «Мамо, не їдь до Києва, благаю. Якщо ти помреш, я теж помру. Як я можу пережити ці сльози і бити себе в груди, говорити, що я Анна Кареніна і біжу зараз до Києва під бомбами, там сидітиму і співатиму, коли у мене є дитина і сім'я? Так, мені страшно бути під бомбами. Я не герой», – відзначила Таяна. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Зазначу, що рідний брат Таяни, співак Міша Марвін, продовжує заробляти в РФ і спонсорує війну своїми кривавими рублями. Дар'я Петружицька, актриса та зірка комедійного серіалу «Папік», Даша Петружицька на початку вторгнення поїхала до Німеччини, де мешкає її коханий Олексій. Сам чоловік із Харкова, але вже 9 років будує свій бізнес у європейській країні. Странне якесь состояние. Я на самом деле даже как-то до конца не верю в то, что это все происходит, что это происходит в наше время и происходит с нами, что это происходит в нашей стране. Просто какой-то кошмар. Я максимально пытаюсь, конечно, не поддаваться панике, потому что рядом со мной дети, и я не хочу, чтобы они понимали до конца, наверное, что происходит. Слава Камінська. Співачка та екс-дружина пластичного хірурга Едгара Камінського Слава з двома дітьми та мамою поїхала до Нідерландів. Колишня солістка гурту «Ніангели» поверталася в Україну на кілька днів, але незабаром поїхала назад. «Мені іноді дуже соромно, що я змогла виїхати з цього пекла, а багато хто залишився в ньому. Але як мати і дочка я не могла зробити інакше. Я дуже хочу додому і вірю в нашу перемогу. Інакше бути не можна». І багато не треба. Хочеться завжди комусь зробити. Комусь, когось щасливити, комусь допомогти. Для когось, а не для себе. Мабуть, найбільшим розчаруванням для українців, а особливо українок, став Олег Винник. Повелитель вовчиць, який раніше демонстрував яскравий патріотизм, з першими вибухами біля Києва просто зник з України. Тільки через місяць після початку агресії він з'явився в Інстаграм і почав говорити про геноцид українського народу та героїзм ЗСУ. А сам перебував у Німеччині з Таюне. До речі, Таюне, справжнє ім'я Таїсія Сватко, взагалі навіть жодного разу в своїх соцмережах не згадала про Україну. Ні, я не то кохав, не ті слова я говорив. Ведуча 1+1 Лідія Таран разом з донькою перебуває у Франції. Там знаменитість дає інтерв'ю місцевим ЗМІ, розповідає французькою про війну, веде благодійні концерти у містах Європи. А 14-річна Василина навчається в місцевому коледжі. Як зізналася Лідія, поки що їй страшно повертатися додому. У будинок в Києві, де мешкає телезірка, влучила ракета окупантів, внаслідок чого загинула людина. Згинуть наші дороженьки, як роса на сонці. Українська
українська телеведуча та донька Сніжани Єгорової Стася Ровінська переїхала з чоловіком та трьома дітьми до США. Родина виїхала до Нью-Йорка. Як зазначила знаменитість, це не еміграція, а тимчасовий переїзд задля дітей. Втім, в Америці декілька років її сім'я будуватиме життя від самого початку, залишивши у Києві своїх близьких, друзів, будинок, автівки, улюблені роботи та комфортне життя. Тепер весь хайп знімають Соловйови, а вас ждуть жу... під названням «Контакт». Ведучий, актор зірка серіалу «100 тисяч хвилин разом» Руслан Ханумак зізнався, чому не повертається до України. У перші тижні найголовнішим завданням для нього, каже Руслан, стала безпека рідних, які залишилися в Запоріжжі. Вони противилися їхати зі вже прифронтового міста. Та врешті частину рідні йому таки вдалося вмовити поїхати на захід країни. Руслан же з дружиною і сином через кілька місяців перебування у Європі переїхали до США. Тоді отримав іще більшу порцію хейту, що не повернувся до України у такий скрутний час. Дуже боляче було. Та й зараз таке ще й несеться, але вже поті, ну, так, немножечко легче. А як це треба ж виправдовуватися за те, що я не повернувся, так. Треба виправдовуватися. І, ну, пару разів зробив, отримав ще більше хейту, і що робити? В такій ситуації із артистів, як я, попали дуже багато. Треба пережити це. Чого не приїхав воювати? Тому що страшно. Тому що не хотів померти. Ханумак продовжує працювати як сценарист і в Америці, а нещодавно став ще й продюсером і музикантом. Та найближчим часом зірка планує приїхати на батьківщину. І Дмитро Ступка. Привіт, друзі! І також хейтерам теж привіт. Всі так переживають, що я втік з України під час війни і пересиджуюсь в Сполучених Штатах Америки. Так от, я вас хочу розчарувати. З України я виїхав ще 8 вересня 2021 року, тому що саме тут мене чекали дуже цікаві спільні проекти між Україною та Сполученими Штатами Америки. Мистецькі проекти. Потім вже 3 лютого, коли я повертався додому, в повітрі, в літаку, коли я летів, почалася війна повномасштабна. І коли я прилетів в Стамбул, небо над Україною було закрито. Перебрався я до Варшави і почав займатися гуманітарною допомогою разом зі своїм другом Володимиром Нетребенко. Ми зробили багато чого і купили не один автомобіль для ЗСУ. Після цього я отримав запрошення приїхати до Америки та провести. Отримав запрошення, щоб провести як ведучий благодійні концерти. І всі гроші з квитків, які будуть продані, будуть передані на потреби нашої держави. Це я роблю абсолютно безкоштовно. Розумієте? Не отримую ні копійки. І коли ви мені пишете якісь повідомлення образливі, знаєте, ну це неприємно реально читати, тому що це якась маячня. Ви от не розібравшись, читаєте, починаєте якусь херню писати. Розумієте? Ви за собою слідкуйте. Добре? А ми обов'язково переможемо. Я вас всіх люблю. Слава Україні! Так, і ще одна важлива причина, чому зараз я в Америці. Тому що тут моя донька живе. Як ви знаєте, що з Поліною ми розійшлися, але я дуже сумую за своєю донькою. І приїхав сюди, щоб бути з нею поряд. З моєю донькою, яку я дуже і дуже люблю. Дякую за увагу. Хай щастить. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!